Напад на журналістів схем. За справу взялась Нацполіція. Голова Укрексімбанку склав повноваження. Епідситуація в країні погіршується. Помаранчеві вже 11 регіонів. Чи готовий уряд до рішучих дій? Залежність від російської труби. В ЄС вимагають розслідування стрімкого підвищення цін на газ. На годинниках 12-та. Я рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про головні новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. В Офісі президента виступили за відсторонення чи звільнення Євгена Мецгера, голови правління Державного Укрексімбанку. Так у президента відреагували на скандал, що щинився після нападу охорони банку на журналістів програми «Схеми». Медійники саме брали інтерв'ю у Мецгера, і йому не сподобалось одне із запитань. Посадовець наказав охороні забрати в журналістів камери і знищити записи. Згодом, щоправда, їм вдалося відновити кадри нападу і оприлюднити їх. Давай, забирайте камеру. Ігор, забери у них камеру, вчора виставили на стрілі. Радіо «Свобода», ми проводимо журналістське розслідування. Я вам сказав, що ви готові поділитися з вами всіми документами, що у нас є. Така поведінка щодо журналістів неприпустима, заявили в Офісі президента. Нині Нацполіція та Наглядова рада банку аналізує ситуацію і проведе всебічне розслідування, зауважив радник керівника Офісу Михайло Подоляк. І додав, що на час проведення перевірки Євгена Мецгера варто відсторонити від посади, цитую, щоб не було жодної, навіть гіпотетичної перешкоди для розслідування. І вже за кілька годин після цієї заяви Мецгер оприлюднив свою, де вибачився за надмірну емоційність та нестриману поведінку. І повідомив, що складає повноваження на час проведення слідчих дій. В Україні погіршується статистика поширення ковіду. За попередню добу понад 12,5 тисяч нових інфікувань. Від ускладнень померли 320 людей, ушпиталили майже 4 тисячі хворих. Столична влада вже готується до посилення карантинних обмежень. Зокрема, планують зобов'язати відвідувачів державних установ мати із собою сертифікат вакцинації або негативний ПЛР-тест. Станом на сьогоднішній ранок показникам помаранчевої карантинної зони відповідають вже 11 областей. Додалися Вінниччина, Дніпропетровщина і Донеччина. Пік захворюваності на ковід в Україні припаде на кінець жовтня, початок листопада. Це прогнози від РНБО. Там презентували електронну аналітичну систему СОТА, яка відстежує інформацію щодо перебігу коронавірусу в Україні. Вона містить дані з усіх регіонів про заповненість лікарень, кількість та вік щеплених, наявність вакцин тощо. Через погіршення епідемситуації уряд розглядає можливість дочасних шкільних канікул. На кінець місяця у нас буде саме, скажімо так, пік. От і вважаємо, що ми його маємо пройти, скажімо так. Будуть прийняті рішення стосовно роботи, будуть прийняті рішення стосовно, скажімо так, роботи шкіл, там, вищих навчальних закладів. Ми до цього будемо готові. Понад 400 тисяч нових випадків ковіду в світі за останню добу. Найбільше у США, Великій Британії та Туреччині. Понад 7 тисяч інфікованих померли. Іспанія схвалила бустерне щеплення для тих, кому за 70. Вакцинація розпочнеться вже наприкінці жовтня. Австралія не прийматиме іноземних туристів до 2022 року. Через пандемію потрапити на континент зможуть лише кваліфіковані мігранти та студенти. На Донбасі зранку незаконні збройні формування відкрили вогонь зі станкових протитанкових гранатометів поблизу селища Нью-Йорк. За минулу добу 6 ворожих атак. Унаслідок обстрілу один армієць поранений. Ворог бив із гранатометів у напрямку Новотошківського, Трьохізбинки та Красногорівки. Українські бійці відкривали вогонь у відповідь. З позиції наших захисників Руслан Сміщук. Далеко в степу видно дим. На позиціях ворога щось догорає. Наші укріплення поблизу Світлодарської дуги. Це форпост, який врізається в лінію оборони противника. В армійських окопах помітні сліди від влучання вогів, гранат, випущених з автоматичного гранатомета. Бо нам стріляли з вогами. Оце вог може наробити в таку шкоду, так? Так, осколками вогу. Нещодавно ці позиції опинилися під щільним ворожим вогнем. Спочатку з пулемета почали крити, от, потім ну, таке з автомати, потім пару приходів РПГ і АГСом накривали, то двері в бліндажі відкривалися, от, да, земля трусилася. Ось на цьому відео ворожий гранатометник стріляє з РПГ. Ано!
А це вже важкий автоматичний гранатомет. Саме з такої зброї накривали днями ці позиції. АГС особливо небезпечний, адже стріляє по навісній траєкторії і може влучити в окоп. Він стріляє вогами, очередями, тобто їх багато падає і сховатися їх дуже тяжело. Мелкі осколки сильно ранять. У таких випадках армійці зазвичай відповідають вогнем. Ну, коли вже накривають конкретно вже, тому що треба давати відповідь, бо якщо не давати відповіді, вони нас тут просто розвалять і все. Треба відповідати. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Равут та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Сьогодні до України прибув президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер. Спочатку він відвідає село Корюківку на Чернігівщині, щоб вшанувати пам'ять жертв трагедії 1943 року. Коли загонами СС та угорської військової жандармерії було вбито понад 6,5 тисяч селян. Потім у президента заплановані зустрічі із Володимиром Зеленським та ізраїльським колегою Іцхаком Герцогом. Разом вони мають відвідати меморіал у Бабиному Яру. Сьогодні ціна на газ у Європі встановила новий історичний рекорд – $1600 за тисячу кубів. Держави ЄС ініціюють з цього приводу розслідування. Про це йдеться в спільній заяві Франції, Іспанії, Чехії, Румунії та Греції. Тему продовжить Олена Абрамович. Одягатися тепліше та платити за електрику і опалення удвічі більше. До такої зими вже готуються жителі деяких європейських країн. Про підвищення тарифів уже оголосили в Італії. Сейчас, конечно, все мы немножко в панике из-за того, что нам объявили о повышении цен на государственные, на тарифы. Уже в июле подняли у нас немножечко, где-то на 10% свет и на 15% газ. И вот с октября, говорят, опять будет повышение на света и газа на 20-40%. Італійський уряд пообіцяв субсидії малозабезпеченим. Решта має бути готова сплачувати більше, бо економити тепло там і так уже вміють. Правило, що більше споживаєш, то вищий тариф діє давно. Якщо температура в квартирі перевищить 20 градусів, буде штраф, тому що не дозволяється, щоб отоплювали квартиру вище 20 градусів в зимнє час. Тобто предпочитаємо утеплятися, там теплі піжами, спортивні костюми. Ціни на газ у ЄС 1 жовтня сягнули рекордного рівня, тож проблема торкнулася чи не кожної країни. Міністри фінансів блоку зібралися порадитися, як знайти спільний підхід у стримуванні тарифів. Це безпрецедентне зростання тарифів на енергоносії, що насамперед залежить від цін на міжнародних ринках. І ми не можемо вирішити це питання на національному рівні. Потрібна скоординована європейська відповідь. Ціни на газ зросли через сповільнення постачання з Росії. «Газпром» вирішив у такий спосіб прискорити запуск «Північного потоку-2», пояснюють аналітики. Однак країнам ЄС стати менш енергозалежними від Росії непросто. Наразі до Європейського Союзу імпортується 90% газу і 97% нафти. Тому ми дуже залежимо від постачальників. Причина збільшення цін на газ – це економічне зростання у всьому світі і, відповідно, підвищення попиту. Але пропозиція не зростає. Ми дуже вдячні, що Норвегія нині збільшує виробництво. Але, наприклад, Росія поводиться інакше. Від Брюсселя європейські уряди очікують створення стратегічного запасу газу. З такою пропозицією виступила Італія. І вже за два тижні лідери країн ЄС мають обговорити такий варіант на саміті. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу Інтер. Дипломатична суперечка. Американські сенатори закликають Джо Байдена вислати 300 російських дипломатів, якщо Росія не погодиться на пропорційне збільшення штату американських представництв. У відкритому листі вони вказали, що на території США працює близько 400 російських диппредставництв, тоді як у Росії лише близько сотні американців. Ще кількасот найманих посольством працівників Росія прирівняла до дипломатів, хоча дипломатичної роботи ці люди не ведуть. У Брюсселі дійшли згоди щодо вступу до ЄС держав Балканського півострова. Лідери євроспільноти найближчим часом підтвердять гарантії майбутнього членства для 6 балканських країн. Зокрема, Сербії, Косова, Боснії та Герцеговини, Чорногорії, Північної Македонії і Албанії. Нагадаю, останнє розширення Європейського Союзу відбулося влітку 2013-го, коли до блоку приєдналася Хорватія.
Лондон залишається одним із найпривабливіших місць для відмивання брудних грошей. Це підтверджують фінансові документи Pandora Papers. Щороку через британську столицю проходять сотні мільйонів, які успішно ховаються при купівлі нерухомості. Хто використовує офшорні схеми та чому їх не вдається припинити, розповість Світлана Чернецька із Лондона. Лондон залишається магнітом для сумнівних грошей з усього світу. Щороку в престижній столичній нерухомості осідає близько сотні мільярдів фунтів, зароблених сумнівними шляхами. Насправді, викриття архіву Пандори не стали великою несподіванкою, але показали масштаби відмивання коштів чиновниками та багатіями. Фінансові документи викрили таємних власників понад 1500 британських маєтків, куплених офшорними компаніями. Одні таким способом відмивають брудні гроші, інші уникають сплати податків. Ми бачимо, що задіяні політики найвищих рівнів, часто репресивних та корупційних режимів по всьому світу є. І маємо поставити собі запитання, чи мають ці гроші потрапляти до Сполученого Королівства, чи має бути спосіб ховати та відмивати кошти в таких масштабах. І відповідь однозначна – ні, необхідні закони, які б це зупинили. Доки не буде проведено послідовних кримінальних розслідувань та не передбачено покарання для банків, юридичних і бухгалтерських фірм, які продають схеми приховування та економії грошей, доти ця практика триватиме. Попри обіцянки уряду викорінити практику відмивання грошей, Україні наразі нічого не змінилося. Досі не створили реєстру офшорних власників нерухомості. Але це проблема не лише Великої Британії. Ухиляння від сплати податків абсолютно неприпустиме. У Євросоюзі чи не найвищі у світі стандарти податкової прозорості. Та бачимо, що цього недостатньо. Тому до кінця року ми запропонуємо нові засоби боротьби з офшорними компаніями. І дійсно, в ЄС дуже серйозно борються з ухилянням від сплати податків. Фактично не існує банківської таємниці. Країни обмінюються інформацією про сплату обов'язкового збору. А за відмивання грошей за ґратами можна провести до 18 років. Але й досі залишаються шпарини, які дозволяють товстосумам приховувати доходи. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, британське бюро телеканалу «Інтер». Витік нафти на узбережжі Каліфорнії може призвести до катастрофічних наслідків для природи. У Конгресі звернулися до президента Джо Байдена із закликом запровадити у штаті надзвичайний стан. Це дозволить залучити державні кошти для подолання наслідків витоку. Нагадаю, минулої суботи на нафтовій свердловині в Каліфорнії сталася аварія. У води Тихого океану потрапило приблизно 3 тисячі барелів нафти. У прилеглих районах закриті всі пляжі, заборонено ловити рибу. Нині на місці працюють надзвичайники. Найновіше місце на планеті створив вулкан на іспанському острові Ла-Пальма. Так місцеві жителі прозвали територію площею майже 33 гектари, повністю вкриту лавою. Раніше на цьому місці був місцевий пляж, один із найулюбленіших для серфінгістів. Нині контролюють, щоб ніхто туди не наближався, оскільки контакт лави з солоною водою може спровокувати токсичні викиди. Нагадаю, вулкан Кумбрев'єха почав вивергатися 19 вересня і зруйнував понад 1000 будівель. У Смілі на Черкащині правоохоронці розслідують розкрадання коштів під час ремонту доріг. За документами, підрядник мав провести часткову заміну покриття на 4 міських магістралях. Бюджет робіт – 4 мільйони гривень. Скільки коштів осіло в кишенях підприємців та чиновників і чи надовго вистачить нового асфальту, дізнавався Станіслав Кухарчук. Уже рік, як смілянські водії не пригальмовують перед ямами на цій ділянці вулиці Шевченка. Минулого літа тут замінили покриття. Шляховики працювали понад місяць. Старий асфальт зняли і поклали новий. Роботи декларували як капітальні. Щоправда, місцеві жителі та водії таким формулюванням приголомшені. А де ж капітальний, якщо це ямковий був? Це був ямковий, і то не всі ямки навіть позароблювали. Це я нічого не бачу тут капітального ремонту. Як сніг зійде, то в місті з асфальтом може бути таке, як обично в нас роблять. Та й покриття шляховики замінили лише на ділянці півкілометра. Капітально ремонтували так званими картами. Лише 4 відтинки вулиці. Решта проїжджої частини так і залишилася старою. Музика.
Така ж ситуація зараз ще по трьох місцевих дорогах Сміли. За цей капітальний ремонт із місцевого бюджету підрядник отримав 4 мільйони гривень. Угоду уклало попереднє керівництво міста, розповідає теперішній міський голова. Каже, за документами начебто все мало бути гаразд. Технічний нагляд поставив свій підпис під тим, що роботи виконані згідно ДБНів і всіх відповідних нормативів. Ті люди, які ставили підписи на актах виконаних робіт, це колишні працівники управління житлово-комунального господарства, вони зараз не працюють в нашій структурі. Хоча й не працюють, але слід залишили, кажуть в СБУ. Під час перевірки слідчі виявили привласнення підрядником четвертої частини сукупного бюджету ремонту. За матеріалами Служби безпеки, поліція вже відкрила кримінальне провадження. Для реалізації злочинної схеми комерсанти вносили недостовірні відомості щодо кількості використаних матеріалів та обсягів виконаних робіт. Ініційовані експертизи управлінням СБУ встановили, що комерсантам вдалося завдати збитків на суму майже 1 мільйон гривень. Правоохоронці підозрюють, що до цих махінацій також причетні й колишні посадовці Смілянського міськвиконкому. Утім, підозру наразі вручили лише керівникові підрядної організації. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. 42 мільйони гривень за злочин правоохоронців. Стільки отримає від держави жителька Дніпропетровщини. 5 років тому жінка заявила в поліцію, що її пограбував власний чоловік, привласнив майже 1,5 мільйона доларів, 150 тисяч євро, а ще на 200 тисяч доларів коштовностей. Правоохоронці його знайшли, але замість затримати забрали собі награбоване, а чоловікові лишили частку за мовчання. Зрештою, 4 поліціянтів викрили і засудили, щоправда, 2 із них заочно, бо ті встигли втекти на окуповану частину Донбасу. А оскільки вкраденого так і не знайшли, суд постановив, що збиток постраждалій компенсує Держказначейство. Право на гідну медичну допомогу вимагали в Харкові пацієнти онкологічного центру. Цю можливість вони бояться втратити, бо депутати облради не продовжили контракту з директором закладу. Він очолював його 5 років, і за цей час смертність від раку на Харківщині зменшилась 5. Це офіційна статистика. З пацієнтами та лікарями поспілкувалася Світлана Шакера. Харків сколихнув справжній медичний скандал. Депутати облради вирішили не продовжити контракту директорові місцевого онкоцентру. Це неабияк обурило і медиків, і пацієнтів з родинами, і місцевих активістів. Я підтримую Дениса Скорого. Ми підтримуємо Дениса Скорого! Сотні людей зібралися під стіни обласної ради, влаштували інсталяцію. Як було до приходу очільника лікарні, панцирне ліжко і як стало – нове зручне крісло, на якому зараз проходять хіміотерапію. Я через рак пройшла 2. Я живий примір тих змінень, які благодаря новим врачам, новим підходам, правилам, тим соблюдінню протоколів реалізовані. Я певна, що в адміністрації працюють не злі люди. Це просто люди, які бачать цифри на папері. І я дуже хочу, щоб вони побачили, що це зниження на 5% смертності в 5 разів. А ці кадри в Харківському онкоцентрі ми знімали 5 років тому. Дах протікав у палатах пліснява, операційні непристосовані із застарілим обладнанням. Тепер тут і новітні устаткування, і сучасні операційні, а ще команда хірургів з усієї країни і забезпеченість ліками. Один курс лечення хіміопрепаратами і цим таргетним препаратом стоїть порядка 100 тисяч гривень. І це все абсолютно перекривається з допомогою наличия препаратів по бюджетним поставкам. Пацієнти зібрали підписи на підтримку директора онкоцентру. Сам Денис Скорий каже, не здаватиметься і подаватиме документи на участь у новому конкурсі на право ще раз очолити онкоцентр. Це питання не лише персонально моє, так? Тобто за мною є дуже велика команда, яка здобула на сьогодні хороші результати. Бачимо, як можна із цієї лікарні зробити дійсно лікарню світового рівня. Та з облради до мітингарів так ніхто і не вийшов. Світлана Шекера, телеканал Інтер, Харків. У світі активно розвивається медичний туризм, і Україна – один із популярних напрямків. Середній чек на лікування закордонного пацієнта – 2,5-3 тисячі доларів. І наші медики охоче беруться за таких хворих. Якими саме послугами Україна приваблює іноземців, і що наші громадяни воліють лікувати за кордоном? Відповіді дізнавалася Олена Логінова.
Туризм не заради розваги, а задля життя. Це туризм медичний. Напрямок у світі популярний. У доковідні часи цей ринок оцінювали у майже 450 мільярдів доларів. І частиною цього ринку була і залишається Україна. По що саме до нас їдуть іноземці? Якщо казати взагалі про те, чим Україна приваблює іноземних пацієнтів, то це ще реабілітація, це пластична хірургія, це естетична медицина, це стоматологія, офтальмологія, деякі види кардіохірургічних захворювань і лікувань. А їдуть до нас чи не звідусіль? Із Європи, Америки, Китаю та країн Перської затоки. А один із найпопулярніших напрямків – зуби. Бо стоматологія в Україні значно дешевша, ніж за кордоном. Приміром, із Ізраїлем різниця в 5-7 разів. Це одна зі столичних приватних клінік. Лікарка пані Наталія каже, іноземців у цьому кріслі було немало. Приїжджають сюди робити вініри, робити ось цей Голлівуд. Лечить каналы и протезировать зубы, потому что это тоже гораздо дешевле. То есть есть пациенты разные, даже из Австралии прилетают, потому что даже с учетом перелета лечение и протезирование здесь – это гораздо дешевле, чем там. Дешевше утричі. Це нам ще влітку розповідав литовець із Великої Британії Вітас. Чоловік спеціально приїхав в Київ на протезування. Мені би там обійшлось десь около 30 тисяч фунтів. І не така операція, а довгий час зайняла. Та далеко не у всіх медичних галузях ми можемо дати фору іноземцям. І українці виїжджають на лікування за кордон частіше, ніж ті їдуть до нас. Переважно заради порятунку. В основному це якраз важкі хвороби, такі як онкологічні, як онкогематологічні. Це генетичні захворювання, і в нас не всі захворювання, на жаль, ми можемо діагностувати. Країни-лідери в онколікуванні – Німеччина та Ізраїль, а ще Туреччина. Приміром, у ту ж Німеччину лікуватися щороку приїжджає 250 000 пацієнтів, і частина з них – українці. Олена Логінова, Василь Синіцин, телеканал «Інтер». Під час марафону в Сахарі помер французький бігун. Спортсмену було близько 50 років. Перед стартом йому провели усі медичні перевірки, та на другому із шести етапів забігу у чоловіка зупинилося серце. Організатори вирішили залишити анонімною особу померлого. За 35 років існування марафону – це вже третя смерть учасника. Змагання щороку відбуваються у Марокко в пустелі Сахара. За 6 днів спортсмени долають майже 250 кілометрів. Криголам Джеймс Кларк Росс прибув до Одеського порту. Це дослідницьке судно, яке Україна купила у Великої Британії за 5 мільйонів доларів. І тепер воно служитиме Національному антарктичному науковому центру. Незабаром Криголам вирушить до української станції «Академік Вернадський» в Антарктиді. Хоча Росу приблизно 30 років, він і досі входить у двадцятку найкращих наукових суден світу. Це плавучий інститут зі спеціалізованими лабораторіями, зокрема для відбору проб з глибини до 8 кілометрів. Триває Нобелівський тиждень. Сьогодні дізнаємося ім'я лауреата наукової премії з хімії, а напередодні Нобелівський комітет оголосив переможців у галузі фізики. Лауреатами стали кліматологи Шукюро Манабе та Клаус Гасельман, а також фізик-теоретик Джорджо Парізі. Манабе і Гасельман дослідили, як людство впливає на зміну клімату. Вони довели, що збільшення температури на поверхні планети безпосередньо пов'язане з викидами вуглекислого газу в атмосферу. За це вони розділять половину премії. Другу половину отримає Парізі за дослідження того, як безлад і відхилення взаємодіють у різних системах від атомів до планет. Найближче десятиліття можливі значні зміни клімату. Це ніби порівняти теперішній час і льодовиковий період. За прогнозами, через 100 років температура може зрости на 2-3 градуси. Та якщо показники викидів і далі залишатимуться високими, ця різниця може бути ще удвічі більшою. У тренді захист довкілля. Активісти перервали модний показ Луї Вітон у Парижі. На подіум разом із моделями вийшла екоактивістка. Дівчина дефілювала з банером, на якому було написано, що споживацтво дорівнює вимиранню. Акція тривала недовго, дівчину схопили охоронці і вивели з зали. Після інциденту показ мод відновили. Активісти, які влаштували акцію, виступають проти тенденції оновлювати колекції і заохочувати споживачів купувати більше. І це була остання новина у випуску. Як розвиватимуться події середи, ми з колегами розкажемо вже о 17:40. До зустрічі і гарного вам дня!